Виконуючи обов'язки голови Жашківської районної ради, Людмила Михайлівна Мазур передає щирі вітання з Днем людей похилого віку та Днем ветерана. Шановні ветерани, люди поважного віку, другий місяць осені починається з особливої дати. 1 жовтня у всьому світі відзначається Міжнародний день людей похилого віку, проголошений Генеральною асамблеєю ООН. А в Україні це також і День ветерана. Цей день не лише можливість нагадати всім про людський обов'язок бути турботливими і милосердними до найповажнішої частини суспільства. Це і привід до роздумів щодо подальшої долі людства, його культури, взаємозв'язку поколінь. У цей день, шановні, ми дякуємо вам за життєву мудрість та настанови. І бажаємо міцного здоров'я, добра, радості, довголіття, миру та злагоди.